сказки, дивіться сказки. Бо лукашевки приходять і сходять, а нація зостається. І саме останнє я хочу сказати про наших білоруських політв'язнів, про тих героїв, які знаходяться сьогодні в білоруських тюрмах. Героїв, тому що у нас позла ЕГБшна влада. І вони потребують від кожного політв'язня, щоб він признав... Зараз ми знаходимося біля посольства Білорусі. Владу Лукашенко. Тільки тоді у нас випускають людей. А хто не покажається, тих калечать кожний день практично. Ми солідарні з білоруськими політв'язнями. Ми потребуємо від тих бандитів, які захопили сьогодні нашу країну, визволить білоруських героїв, білоруських політв'язнів. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! І ще раз великий дякую всім, хто сьогодні святкував разом з нами 96-ю годовину Білоруської Народної Республіки. День волі! Слава Україні! Живе Білорусь! Слава нації! Звернення у кого, хлопці? Ілья, звернення у тебе. Можна прочитати от на камеру. Ілья! Розкажіть, будь ласка, трохи, про акцію. І на закінченні нашої акції ми зачитаємо наше звернення, бо є вже така традиція. Ми щогод не раз приходили до посольства, я ще казав нашу державу захопили бандити, і вони не тільки ні разу не виходили до людей, ні разу навіть не брали звороти. Інші документи, які рихтувалися для передачі білоруського посольства. Я просто прошу нашого колега Антона оголосити звернення сьогоднішнє, яке вже було оголошено з Майдана, щоб вони хоча б почули, що ми вимагаємо. Кирил Ласка, Антон. Звернення. Ми представники білоруської та української звернення. Ми представники білоруської та української громадської організації і партії громадян Білоруської Республіки Білорусі та України. Протестуємо проти намагання освободити два найближчі народи. Українців та білорусів, котрі можна спостерігати після російської окупації Криму. Ми виступаємо проти наявності російської баз в Білорусі, концентрації військ та півночі Білорусі, загрози військового вторгнення з боку Білорусі. Ми вимагаємо від нинішніх властей Білорусі не йти на фарватерів імперської політичної політики Кремля. Вимагаємо звільнення білоруських політв'язнів Миколи Артюховича, Ігора Оленевича, Олеся Білянського, Євгена Васильковича, Андрія Андруховича, Миколая Цицька, Едуарда Любова, Василя Пахвеменко, Артема Прокопенка, Миколи Статкевича. Учасники святкування Дня Волі, Дня ДНР, Майдан Незалежності 25 березня 2014 року. Слава Україні! Героям слава! Со святом! З Днем Белорусской Народной Республики! С
Слава Україні! Слава! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Слава! Великий дякую, сябри! Святкуємо наше свято вже далі в індивідуальному порядку. Великий дякую! Треба одну вуду віддати тут, а одну віддати така сучасна. Це я теж занесу, це я гостя. А, вже. Ні, це буде з моєї сотні. Городу Україну продуктом поздравляю. Давай, знімай. Лешко, знімай. Це ж твоє здання, я беру за себе. Пал плакат. Там побачимо. Чекає на кинжал. А в чому гривень? Ніколи. Одну треба віддати на... Олег, а там в одній було от... Я понял. Пробачте. Нічого.